з перших днів, да, як почалось оця вся в нас в страні біда, і тут дівчатки в кафе, хазяйка відкрила волонтерство. Дочка мені знайшла, каже: мама, я тобі знайшла заняття, будеш ходити? Я сказала, буду ходити. І хожу, вважай, з першого дня і кожен день. З першого дня. Вони навіть ночували. Ми приходимо в одній компанії, да, ми з першого дня готуємо, ліпимо, жаримо. І що спочатку робили варенички, чистимо, підготовлюємо вон, яблочки на пирожки, якщо треба, картошку чистимо, цибульку чистимо, режемо, все. Все, что надо, все делаем. Я ж голодаю. Взагалі в цій ситуації просто ти розумієш, що були такі думки. Багато хто поїхав з друзів. Але я розумію, що я тут в себе господиня, що ти в себе вдома, і ти тут мені затишно і спокійно, незважаючи на те, що над головою пролітає. І в першу чергу, що ми можемо бути корисним. Що ти поїдеш туди і що ти там можеш? Ну, там теж друзі допомагають. Але ми тут готуємо їсти, і ми можемо саме цим допомогти і бути корисним. Допомагали нашим ЗСУ, на тероборону, на пости. Зараз особисто це людям, які переселенці. Да? Чи тим, хто зараз в окупації там знаходиться. От зараз, наприклад, в цей момент ми готуємо ці пиріжки. Чому саме пиріжки? Тому що їх не потрібно якось там особливо зберігати, чи не потрібно там їх потім розігрівати. Це саме та їжа, яка може доїхати. 350, 400, 450 пиріжечків виходить в день. І ось ми кожного дня таку кількість печемо. Варимо ще майже кожного дня 10 літрів супу, то там 10 літрів вареників. То ми варили макарошки з сосисками, якщо там потрібно було. Ну, все, що потрібно, то ми те готуємо. То були наші поранені в лікарні, то ми теж готували, просили ребята там. Всі ресторани долучилися, об'єдналися. У нас арт-кафе «Диканька», тому що якщо хтось хоче долучитися продуктами чи допомогти, будь ласка, ми готові, ми відкриті, приносьте продукти, ми будемо допомагати, ми будемо з них робити корисні страви і передавати на потреби нашої ЗСУ і наших українських людей, яким зараз потрібна їжа. Ще не мала України, ні шрава, ні воля. Ще нам, братя молоді, усміхнеться доля. Жгинуть наші вороженьки, як лоша на шонці. Жапануєм, що ми, братя, у своїй сторонці. Душу діло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми, братя, козачкого роду.